чиї імена звучать по телебаченню. Про них напишуть у газетах. Ними уникнуть вчителі побудуть школи. Адже перші кроки для успіху вони зробили саме тут, за класами. На майданчику публічні оплески випускників. Коли готувався сценарій, ми не знали, що таке буде вузьке коло. І сьогодні в сімейній ситуації в сім'ї чекали дівчинку, всі готувалися, а народився хлопчик. Або навпаки. Але ж свято цим не зіпсуєш. Сьогодні я вітаю маленьких наших діток, але вже випускників. Ви вже подолали першу сходинку шкільного життя. Для батьків вони не розуміють, що теж сьогодні сталося. Ніби вчора вони приводили до першого класу своїх манюсеньких садочок і донечок. А сьогодні вони вже дорослі, четверокласники, які закінчили четвертий клас, які готуються перейти в основну школу до п'ятого класу. Тож, діточки,